Апарат цей не унікальний, звичайний базовий, відрізняється від своїх попередників хіба що тим, що не потребує плівки. Її замінив цифровий приймач. Професор кафедри радіології, доктор медичних наук Петро Дудій пояснює принцип його роботи. Призначений для дослідження всіх тканин організму, тобто тут можна робити не тільки рентгенографію грудної клітки, а й рентгенографію органів черевної порожнини і рентгенографію як периферичних кісток, кінцівок, так і хребетного ступа, і черепа. Зображення ми отримуємо зразу в цифровому вигляді. Маємо можливість його зберігати як в базі даних, так передавати, архівувати, друкувати на папір, друкувати на фотопапір чи зберігати на диску. Апарат працює другий день. Вже обстежено 120 студентів, усі здорові. Коли обстежать всіх своїх, планують укласти договори із університетами нафти і газу та Прикарпатським на обстеження їхніх працівників і студентів. Це стане великим соціальним проєктом з діагностики туберкульозу. У клініці зможуть надавати послуги і пацієнтам тих медичних закладів, які не мають власних рентген-апаратів. Пересічним громадянам також, але тільки за направленням лікаря. Приміщення, де встановлений рентген-апарат, обладнаний згідно з усіма правилами безпеки для лікарів і пацієнтів, говорить ректор медуніверситету Микола Рожко. Ви не повірите, тут дуже багато є таких речей, в яких при звичайному ремонті ніхто не бачить. Тут є свинець дуже багато, всі стіни, зверху там стеля. Ми мусили зробити профілактику, спеціально вікна, спеціальна система вентиляції. З пів клініки були, ми зробили ремонт, а наскільки є серйозні вимоги щодо безпеки. Нове обладнання університет придбав за власні кошти за системою «Прозоро». Воно не з дешевих, але коли мова йде про здоров'я людей, каже Микола Рожко, заощаджувати не звикли. Світлана Гах, обласне радіо Карпати.